350 одиниць техніки та 2200 військових з різних країн залучили до українсько-американського навчання Rapid Trident 2018 на Львівщині. Також з випуску ви дізнаєтесь про таке. Хто придбав наш 3D-оглядовий радіолокатор? Який камуфляж випробували українські снайпери? Чи здатний Барець створити кулемет для армії США? Які бронемашини розробили в Польщі та Чорногорії? І скільки безпілотних заправників замовили Боїнгу? Деякі історики вважають, що саме неправильний догляд за вогнепальною зброєю спричинив поразку в Кримській війні царської Росії. Адже канали стволів її солдати чистили товченою цеглою. Відтоді людство отримало неоціненний досвід у десятках бойових дій. Тож наш журналіст Олександр Соловій дізнався про сучасну гігієну зброї. До бойових дій на сході України звичним набором для чистки штатної стрілецької зброї була ганчірка та зброярське масло. Дехто за спиною командирів міг експериментувати з іншими засобами. Але це часто-густо спричиняло негативні, навіть фатальні наслідки. Зараз в окопах Донбасу помилок не має бути. Що таке зброя? Це не жінка, це коханка. Чому? Бо жінка може стерпіти, да? А коханка чо-чо розвернулася і пішла. Так і зброя. Чо-чо і все, вклинуло. Ніхто не використовує, як там казали, пісок чи що, все культурно. Тому і працює вона до сих пір, що за нею дивиться. Звісно, час від часу лунають легенди про супер-мега-ефективний спосіб з кока-колою чи ВД-40. Проте це помилковий шлях. Щоб зброя відслужила свій строк, необхідно застосовувати професійні засоби. Їх поділяють на інструменти, рідини й готові вже набори. Щоб якісно почистити зброю, можна придбати ось такий набір. Важить він всього лише 200 грамів, базової комплектації вистачить на 3 чистки. Та його можна докомплектувати під себе. Обійдеться ж такий набір приблизно в 200-250 гривень. Він підійде початківцям і тим, хто стріляє нечасто, але не професійним стрільцям. Скільки стрілків, скільки і мнений, і способів чистки оружия. Тому випускають єдиний, самий універсальний набір для чистки. Це комерційно провально, тому що якби, все одно люди будуть вибирати щось під себе, і половину цього набору вони не будуть використовувати, і будуть все одно добирати, докупати і збирати свій індивідуальний набір для чистки. Якщо йти цим шляхом, то починати необхідно з інструментів, тобто шомполів, щиток та насадок, нейлонових, мідних тощо. Є зарані заготовлені производителями патчі, ну, кусочки ткані. Їх накручують на спеціальний вішак. Ми накручуємо на нього кусочок ткані, обрабатуємо полірувальною пастою, вона нагадує як зубну пасту з мелким-мелким абразивом. І чистимо канал ствола. Тобто таким методом знімається і нагар, і омеднення, і дополнительно шліфується канал ствола, що в дешевих винтовках навіть улучшає кучність зі часом. Зброярську хімію поділяють на дві групи. Органічна, нешкідлива для рук, проте густиніє взимку. А більш поширена, синтетична, добре працює будь-якого сезону, проте може з нагаром знімати мідне та свинцеве покриття. Серед військових популярні комбіновані засоби, що діють в парі. Зазвичай це сильний реагент, який знімає забруднення та його нейтралізатор, які треба наносити у стислі терміни. Як це працює, нам показали на передку. Чистку ми будемо проводити за допомогою таких засобів, як буч і хопс. Буч застосовується для первинної чистки зброї, для зняття оміднення, яке залишається після вильоту кулі. Після того, як ми обробили ствол активною хімією бучем, її потрібно зняти трьома чи трьома сухими спонжиками, а потім нейтралізувати хопсом. Хопс – це звичайне нейтральне масло, але дуже якісно зроблене. Одним з найкращих універсальних засобів для чистки зброї зараз вважають балістол. Він розроблений ще на початку 20-го століття німецьким зброярем Фрідріхом Клевером. Це штука, яка комплексно доглядає за вашою зброєю. До речі, після чисткою балістолом зброя всі наступні рази чищиться якось проще. Повністю натуральне і також його можна застосовувати для залічування ран. Воно зроблене з хвойних якихось компонентів. Останнім часом на ринку стали популярні так звані готові серветки для чистки зброї. Цей напрямок просувають колишні атошники, які знають про війну не щуток і ТВ. Вони вже містять в собі спеціальний розчин для чистки зброї, складаються з більш цупкого матеріалу, який, тобто, набагато ефективніший, ніж звичайна тканина, який не залишає ні ворсу, ні всього, що може отак от бути з звичайної тканини. Однак серед професійних військових, яким зброю доводиться чистити мало не щодня, такі серветки поки не надто поширені. Централізовано вони не закупляються. Я не користувався таким, нічого не можу сказати,
Але використовував спеціальні спонжі для чистки зброї, і різниці між ними та нарізаними такими звичайними косметичними немає ніякої. Просто це дуже такий хороший збіг, що саме спонж нарізаний на 4 частини відповідає розміру спонжу для калібру 7,62. Професіонали наголошують, що чистити стрілецьку зброю необхідно по можливості після кожного застосування. І неважливо, було здійснено 3 постріли чи 100. Ретельна чистка, яка повинна проводитися хоча б раз у місяць, займає десь біля 40 хвилин. Чистка, так би мовити, на швидку руку в умовах бойових операцій може займати 5-10 хвилин, коли ти обробив найбільш важливі деталі. Це канал стола та рухомі частини і зброя. До наступної чистки тебе не підведе. Як бачите, вибір засобів для чистки зброї на ринку доволі різноманітний. На що робити ставку – справа ваша. Головне при цьому пам'ятати, що від цього мінімум залежить довговічність зброї, максимум – ваше життя. Державний концерн «Укроборонпром» відзначає 7 років від дня створення. Зараз до нього входить більше 100 підприємств та 10 унікальних конструкторських бюро у 5 основних галузях оборонної промисловості. Загалом тут працює більше 80 тисяч співробітників. До речі, наступна новина дайджесту ВПК за тиждень також про концерн. «Укроборонпром» звернувся до правоохоронців із проханням припинення рейдерського захоплення заводу «Квант». Невідомі особи, які діють від імені приватних охоронних компаній, цього тижня не допускали керівництво на підприємство. Кримінальне провадження щодо цього зареєстровано. Вищий пілотаж українського винищувача Су-27 назвали родзинкою авіафестивалю у Чехії, де техніку представило 8 країн. Тим часом Україна виграла тендер на 40 мільйонів доларів щодо ремонту і модернізації 17 гелікоптерів Мі-17 турецької жандармерії. До речі, стало відомо, що 21 з 55 вертольотів Airbus для МВС буде вживаний. Науково-виробничий комплекс «Іскра» продав армії США мобільний 3D-оглядовий радіолокатор 36D6M1-1. Він призначений для роботи у складі сучасних автоматизованих систем протиповітряної оборони та для видачі цілевказівок зенітно-ракетним комплексам. Цікаво, що 10 років тому американці придбали попередню версію РЛС 36D6M. Армія розглядає варіанти закупівлі пристроїв для перевірки якості пального. Зараз обирають з австрійського та німецького обладнання. Для визначення необхідних показників девайсам необхідно до 2 годин. Вони працюють з різними видами пального. Це дозволить, наприклад, відрізняти літню соляру від арктичної перед відправкою на фронт. 11-та окрема бригада армійської авіації закупила спеціальні парашутні системи «Ікарус-400», «Комодор-210» та «230». За інформацією сайту електронних закупівель «Прозоро», це 3 комплекти на суму 849 тисяч 700 гривень. До системи входить основний та запасний парашут типу «Крило», страхувальний пристрій і ранець. Для «Ікарус-400» – ранець-тандем. 95-та бригада ДШВ отримала для випробувань партію модернізованих загальновійськових бронежилетів, а також нові моделі касок від компаній «Темп-300» та «КМ-Ділі». Українські снайпери успішно протестували новий камуфляж «Фантом» від компанії «Комбат», а військові вогнеборці почали випробування спеціальних черевиків від «Талану». Компанія FLIR представила нову модель монокуляру «Бріч» та оптичного прицілу з тепловізором «Thermosight Pro». У них на вибір пропонується 7 різних налаштувань кольорів, що ефективніше за чорно-білу гаму. Вартість монокуляра стартує від 2495 доларів, а оптичного прицілу – від 2199. Армія США шукає потенційного виробника кулеметів М240 під патрон 7,62 на 51 мм. Переможець має налагодити виробництво усіх версій зразка, а також запчастин до них. До речі, компанія Barrett Firearms працює над створенням полегшеного кулемета М240 для американського війська, що має зверну ствольну коробку з двох половин замість клепаної. Польський виробник бронемашин АМЗ представив нову захищену патрульну машину «Тур-6» для 10 бійців. 362-сильний двигун має у баках запас на 150 літрів. Водночас в Чорногорії керівництво оборонного відомства офіційно продемонстрували легку броньовану машину «Масан», озброєну 7,62-мм кулеметом «Застава».
Компанія Hanwha Defense System представила нову БМП AS-21 Redback для армії Австралії. Сили оборони Ізраїлю продемонстрували версію важкої командно-штабної машини на базі танкової платформи Меркава МК-2. А до європейського угрупування армії США прибули модернізовані БТРи «Страйкер», сумісні з ПТРК «Джавелін». Китайська компанія Wuchang Shipbuilding провела першу різку сталі для субмарини типу С-26Т на замовлення Таїланду. На воду спущено перший збудований у Єгипті корвет типу «Говінд». Тим часом фрегат ВМС Філіппін Григоріо Дель Піляр сів на мілину під час патрулювання, а у російського сторожовика «Бездоганний» зламався китайський двигун. ВМС США уклали з Boeing контракт вартістю понад 805 мільйонів доларів щодо розробки, складання, випробування та постачання 4 одиниць перспективного палубного безпілотного літака-заправника MQ-25 Stingray. А на аеродром Коньяк зі Швейцарії прибули перші 2 з 17 замовлених для ВПС Франції навчально-тренувальних літаки Pilatus PC-21. 4-9 вересня в польському Кельці стартувала міжнародна виставка озброєнь та військової техніки МСПО-2018. Цього року до експозиції долучилося 328 виробників зброї, в тому числі з України. Окрім численних новинок, відвідувачі мають змогу побачити виставку оснащеності війська польського, присвяченої 100-річчю незалежності. Армія Великобританії почала заміну стрілецького озброєння. Відомо, що оновлений автомат L-85A3 першими отримали воїни полку Гренадерської гвардії. Цей зразок є еволюцією комплексу стрілецької зброї SA-80, розробленого компанією Royal Ordnance. Яких змін він зазнав з 1984 року, розкаже наш журналіст Геннадій Салівон. За розробку автоматичної гвинтівки британці взялися ще наприкінці Другої світової. І невдовзі з'явився зразок зброї дуже незвичної конфігурації. Магазин у нової гвинтівки оселився позаду руків'я керування вогнем. Таку схему ми сьогодні знаємо – «Bullpup». Они одни из родоначальников вообще в этом направлении, в разработке этого, ну, такого подхода, такой компоновки. Даже приняли на вооружение еще там в 50-х уже «Bullpup», правда, он не пошел в серию. Наприкінці 60-х років в королівстві стартував проект SA-80, що означало стрілецьке озброєння 80-х років. Проект передбачав створення зразків двох видів – IV, тобто індивідуальна зброя, та LSV – зброя військової підтримки. В результаті з'явилася штурмова гвинтівка XL-65 під патрон 4,85 мм. Проте після конкурсу у 1978 році країни НАТО переходять на єдиний набій для основної стрілецької зброї калібру 5,56. Ще з часів В'єтнаму його успішно юзали США на своїх М-16. Проте британці вирішили йти своїм шляхом. Британці є, в принципі, дуже консервативними людьми, да, по своїй суті. І вони предпочитають створювати своє оружие. Ну, це у них заложено, а не імперія, тому оружие має бути британське. У зв'язку з англо-аргентинським конфліктом 1982 року через Фолклендські острови переозброєння армії було відкладено. Нову гвинтівку комплексу SA-80 під назвою L-85A1 британські солдати побачили аж у 1984 році. Зараз у світі на озброєнні, крім британської версії, є ще дві штурмові гвинтівки «Bullpup» в натівському калібрі – австрійський «Штер Аух» та ізраїльський «Тавор». Зважаючи на те, що «Тавор» – це зброя вже 21-го сторіччя, ми вирішили порівняти L-85 за ухом із стандартним стволом, який було прийнято на озброєння 6 роками раніше. Зброя має однаковий калібр та магазини на 30 набоїв. Ствол британки на 10 см довший, ніж у австрійця. При цьому загальна довжина менша на 20 см. Проте АУХ на 530 грамів легший за L-85. Темп стрільби обох зразків майже однаковий. Автоматика гвинтівки працює на відводі порохових газів з каналу ствола. Газовий регулятор має три положення – для звичайної стрільби, для стрільби в умовах забруднення – це широке відкриття, та для стрільби гвинтівковою гранатою, коли газовий отвір закритий. Поршень має короткий хід, власну зворотну пружину та не поєднаний із затвором. Спусковий механізм куркового типу працює в одиночному та автоматичному режимі. До речі, одиночний режим дає велику кукність стрільби, як для штурмової зброї. На 300 метрів група з 5 пострілів вкладається у 15 сантиметрів. А схема «Bullpup» полегшує користування в обмеженому просторі бойової техніки. Із плюсов
разворотистость, то есть это более компактное оружие, с которым удобно там работать в застройке, да, допустим. Сохранение хорошей длины ствола при маленькой общей длине оружия, ну и в целом все. Л-85 добре показала себе під час дій проти ІРА в Белфасті, а от в операціях в Іраку та Афганістані почали вилазити всі її недоліки. Штампована ствольна коробка виявилася гнучкою, механізми легко забруднювалися та й ржавіли. Все це призводило до частих затримок при стрільбі. Як результат, в 2000 році фірма Heckler Koch, яка на той час належала британському концерну Royal Ordnance, отримала контракт на модернізацію 200 тисяч Л-85А1. Как ни парадоксально, нормально заработала версия, которая была доведена немцами. То есть компания Heckler Koch в 2002 году переделала там практически 2/3 всех выпущенных винтовок в свою модификацию. Усилила все проблемные узлы, полностью провела там новую всю доработку и тестирование и все остальное. И еще оказалось, что даже эксплуатация самого оружия в войсках была неправильной, и пришлось там писать новые инструкции, чтобы наконец-то эта винтовка стала работать. Так з'явилася модифікація А2, її легко впізнати по планках Пікатіні. Однією з відмінностей, якщо порівнювати з попередньою версією, є прозорий магазин. Це дозволяє контролювати, скільки залишилось набоїв. А у підсумку можна розташувати ще 10 додаткових магазинів. До речі, магазини у британки сумісні з американською М-16. Але попри все, у комплексу СА-80 з'явилися вроджені недоліки, які важко виправити. Це рухоме руків'я заряджання, як в калаші, велика вага та зміщений назад центр маси. В результаті невлучна стрільба чергами, довга заміна магазину. Міняти магазин тут в будь-якому випадку не так удобно, як збросити його і поміняти тут перед глазами. При интенсивном ведении огня, за счет того, что патронник находится близко к глазам стрелка, много пороховых газов начинают раздражать просто зрение. Британські спецпризначенці використовують зброю здебільшого американської чи німецької розробки. І це є показником. Але Міноборони Королівства вперто не хоче відмовлятися від рідного 30-річного дитяти. В 2016 році армія Її Величності почала тестувати версію А3, яка отримала новий полум'ягасник та більш зручний перевідник вогню. Першою зміною є більше темні, земляні кольори, в які зараз пофарбована наша форма. Також спеціальне покриття, щоб запобігти іржі та подряпинам. Цей дизайн сприяє легкому розбиранню та збиранню чи заміні складових. Для інтеграції додаткового обладнання є планка Пікатіні. Крім Великої Британії, СА-80 стоїть на озброєнні тільки в Ямайці. А до самого комплексу, крім гвинтівки, входять ще короткоствольний карабін Л-22, учбова гвинтівка Л-98 з ручним передзаряджанням та кулемет Л-86. Від 85-ї він відрізняється довшим на 8 см стволом, сошками та додатковим руків'ям позаду магазину. До речі, цей кулемет вже почали замінювати на Л-110, що є версією бельгійського мінімі. А отже, Британія відходить від консервативних традицій, тож в майбутньому можлива заміна і Л-85. Наступного разу дізнаєтесь про парадну форму та радіолокаційну станцію «Пелікан». А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24-му каналі та Ютубі Військового телебачення України. На все добре!